Добрий вечір. Зараз почекаємо якусь нашу аудиторію, шановну, і почнемо говорити. Почнемо так. Тому що сьогодні дійсно такий дуже цікавий, дуже важливий день, про який треба сказати. Сьогодні так званий чорний понеділок на російських біржах. Це абсолютно особлива подія, мені здається. Тому що вперше відбувалося те, чого з російською економікою не відбувалося практично за всі ці 4 роки після санкційного впливу Заходу. Падав рубль дуже серйозно по відношенню до долару і євро. Це по-перше. Друге, теж очевидно падали цінні папери російських компаній. І компаній, які належать тим російським олігархам, які підпали під нові санкції Сполучених Штатів, і тим російським олігархам, які в принципі поки ще ніяк не пов'язані з цими санкціями. І державних компаній, ну просто повний обвал. А разом із цим не падали нафтові ціни. Ось ми звикли говорити, і так говорили протягом останніх 4 років, що російська економіка залежить виключно від ціни на нафту. Ну це все чудово. Однак виявилося, що не залежить тільки від ціни на нафту. Що залежить ще й від того, як працює система мафіозно-олігархічної російської держави. Держава, яка була створена Борисом Єльциним і яка була збережена Володимиром Путіним. І я б сказав, що це сутність цієї держави. Вона охороняє інтереси олігархів. І президент в ній, в принципі, не перший олігарх. Борис Єльцин був вождем великого сімейного клану, символом його. І цей сімейний клан зберіг свої можливості і свої гроші практично до останнього дня. Першим його реальним представником, який потрапив під західні санкції, став Олег Дерипаска, який одружений, як відомо, на дочці Валентина Юмашева, зятя Бориса Єльцина. І є інший сімейний теж клан, олігархічний, який очолює Володимир Путін. І до цього часу потрапляли під санкції так його друзі, його товариші, якісь люди, яким він дав розбагатіти. Але вперше після цієї всієї історії потрапив під санкції його зять Кирил Шамалов, якого вважають розпорядником путінських грошей. І от цікаво, що прес-секретар Путіна Пісков, я зараз спробую процитувати точно, сказав, що ці санкції, його запитали, як він до них ставиться, він сказав, що вопиюще попрання всього і вся. Оці санкції, не попередні. І він може виникнути питання, а чому ці санкції вопиюще попрання всього і вся, а попередні санкції були не смішіть мої Іскандери. Можливо, тому що це насправді санкції проти системи. Коли я почув про ці слова Піскова про те, що це вопиюще попрання всього і вся, я раптом згадав, як колись прокоментував тодішній голова Державної Думи Російської Федерації Борис Гризлов невдалий замах на Анатолія Чубайса. От його журналісти запитали, як він ставиться до цього. І Гризлов сказав, «Это кощунство». І всі думали, ну що, він не може, напевно, правильно висловити свою думку. Але Гризлов завжди, він абсолютно, знаєте, така точна людина в оцінках. Чубайс – це один із стовпів російського єльцинсько-путінського олігархічного режиму. Він його створив. Він його вигадав. Він дав всім цим людям збагатіти, стати тим, ким вони є. І, звичайно, що на таку людину потрапляти – це кощунство, намагатися її знищити. А санкції проти Дерипаска, проти Вексельберга,
проти Костіна, проти Шамалова. Это попрання всього і вся вопиющее. Тому що одна справа, коли санкції проти якихось російських чиновників, одна справа, коли санкції проти якихось просто державних компаній військово-промислового комплексу, і зовсім інша, коли санкції проти тих компаній, які мають гроші безпосередніх, так би мовити, учасників концесії, головних сімей Росії. Коли втрачаються відразу мільярди доларів. І вони реагують дуже нервово. І вони обіцяють, що вони допоможуть постраждалим. Але як вони їм можуть допомогти? Тільки за рахунок російського державного бюджету. Але якщо вони це почнуть робити, то долар, який зараз став 60, мені здається, рублів за долар, ну буде 80 рублів за долар. Це буде взагалі повний крах, повна анархія, крах економіки. І вони при цьому знають, що американці готують нову чергу санкцій. Що саме про них дбає новий помічник президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки, пан Болтон. І от не дивно, що Путін не мов би може зустрітися з постраждалими олігархами, взагалі їх заспокоїти, Пісков не виключає такої можливості. Але Роман Абрамович, він летить до Нью-Йорка, а не до Москви. І це дуже небезпечний сигнал до Путіна. Тому що виходить, що російська держава не може впоратися із своєю головною функцією – захистом олігархічних інтересів. З цього усього є кілька висновків. Перший висновок. Насправді Захід може набагато більше. Захід може кількома ударами поставити на коліна всю російську мафіозну олігархічну економіку, тому що ця економіка повністю інтегрована в Захід. Тому що сама модель цієї економіки – крадемо у росіян, зберігаємо, накопичуємо, примножуємо на Заході. Це інакше не працює. Можу сказати, звичайно, що Путіну така економіка взагалі тепер не потрібна, що він хоче її переробити, що він хоче зробити все внутрішнє, герметичне. Але я тоді хочу вас питати, окей, але чому зять Путіна Шамалов, не працівник Генеральної прокуратури чи слідчого комітету, навіть не державний чиновник, а олігарх, який, як вважають спостерігачі на Западі, зберігає гроші Путіна. Путін теж олігарх. Це їхня система, вони всі в ній. По-друге, наскільки може функціонувати ця герметична система? Ну, я побачаюся, Росія на Північна Корея. Цей режим будувався ще на тому, що по своїй суті ця система створена так, що оці всі гроші, вони ще частково йдуть на те, щоб годувати населення, щоб воно не дуже помічало те, що з ним відбувається. І щоб його не просто годувати, а й зомбувати. Для зомбування потрібен все ж таки якийсь рівень холодильника і якась функція державного управління. Ми бачимо, що буває, коли це державне управління перестає функціонувати, як це було в Кемерово. Ось в Кемерово державна машина російська дійсно дала збій. Виявилося, що вона абсолютно не готова до якихось народних виступів, до якихось масових заворушень, до якихось висловів протесту і непокори. Сам особисто Путін не готовий. Навіть такі люди, як Тулєєв, який десятиріччями вмів якось цим всім впоратися, з людьми розмовляв, але вони стільки вже сидять на своїх посадах і стільки вже накрали, і настільки вже здебілізувалися, що вони не можуть відповідати на виклики. Це тільки одна область. А так по всій Росії. Державі потрібно функціонувати і потрібно ці гроші якось мати. В герметичному режимі цих грошей просто не буде. Ще один висновок. Я завжди казав, що Захід працює достатньо адекватно, коли намагається не воювати з Росією, а приборкати її санкціями. Тому що це абсолютно очевидно, що західна війна з Росією за Крим, там, за Донбас, за Україну, вона неможлива, не може бути війни з ядерною державою. Але тепер, після того, що зараз відбувається, виникає питання, наскільки ефективними були західні санкції, чи це дійсно були санкції. І якщо б Захід саме так поставився до цієї проблеми 2014 року, якщо він діяв рішуче, якщо він би не демонстрував би санкції, а дійсно здійснював би санкції, які були б саме серце цього режиму,
І якщо б це відбулося після Криму, відразу, за порушення міжнародного права, за окупацію території чужої держави, може було б все інакше? Може не було б Донбасу, не було б втручання в американські вибори, не було б Алеппо, не було б Солсбері? Може вони б тоді б почали якось думати про наслідки? Не тільки сам Путін, а вся ця олігархічна камарилья. Всі ці Дерипаски, Вексельберги, Костяни, Грефи, Абрамовичі, Фрідмани. Всі вони. Ну і Путін теж. Він би бачив, як просто його гроші, просто, які він трудом на галерах заробив, перетворюються у безціль. І що, може, треба обережніше діяти. Але Захід, ну це теж треба правду казати, сприймав те, що відбувається навколо Криму і навіть Донбасу, як якийсь внутрішній пострадянський конфлікт. Тобто Росія, вона не може ніяк вийти з цієї ситуації колишньої митрополії радянської. Вона намагається якось зрозуміти, що їй робити з колишньою радянською республікою. Ми, звичайно, дуже хочемо, щоб вони мали своє право на вибір. Ми їх будемо підтримувати. Але якась та їхньому світі така якась проблема. Знаєте, як там на африканському континенті свої проблеми. Ось це такий африканський континент. І ніхто ж за рамки цього континенту не виходить. Ну, вони недооцінили Путіна. І я б більше сказав. Ми це говорили їм з першого дня. І американцям я це казав, і німцям. Пам'ятаю, як ми виступали на парламентській асамблеї НАТО з Мустафою Наївом, це говорили. Що це не на нас напали, це на вас напали. Ми просто полігон. Вони тільки сміялися нам в обличчя. Ну, посміялися досить. Тепер доведеться працювати. Політика умиротворення агресора ніколи не призводила до ніяких результатів так позитивних. Президенту Чехословаччини Едварду Бєніш, Чемберлен і Даладьє теж в Мюнхені, можна сказати, сміялися в обличчя, коли він їм говорив, що справа не в судетах, що це намагання Гітлера взяти реванш і за Першу світову війну, і за те, що Німеччина не виграла цю війну. Зараз він буде намагатися все це повернути назад, всю цю історію. Тому що все було дуже просто. Судети, більшість населення німці, а не чехи і словаки. Як Крим. Більшість населення росіяни, етнічні, а не українці. Німеччина відчуває біль по своїх територіях етнічних. От по Австрії, по судетах. Хоче, щоб всі німці жили в одній державі. Як Путін хотів, щоб всі росіяни жили в одній державі. А Мілошевич свого часу хотів, щоб всі серби жили в одній державі. Ось вони побудують собі державу своїх росіян, своїх німців, і заспокоїться, і буде мир. Дружба, жвачка. Ну і дружба, жвачка в 39-му році закінчилася Другою світовою війною. Бомбардуванням Лондона, окупацією Франції. Це те, чим заплатили англійці і французи за посмішки Чемберлена і Даладьє. За намагання Обами не помічати цієї небезпеки, яка йшла з Кремля, американці заплатили поки що втручанням в американські вибори. Велика Британія отруєнням в Солсбері. І знову таки невідомо, чи була б такою гострою реакція, якби постраждав би тільки колишній підполковник Скрипаль, його донька, не просто звичайні люди, не поліцейські, які прийшов там розслідувати цю справу. Британські. Тому що коли була справа Литвиненка, її просто зам'яли. Намагаючися якось не сваритися з Росією.
І ви бачите, теж цікаво. Завжди казали, можуть бути тільки спільні санкції, якщо Захід не виступить спільним фронтом, якщо Сполучені Штати не умовлять Європейський Союз, якщо Європейський Союз надійде консенсусу з приводу всіх санкцій, а тут потрібно узгодити інтереси і Польщі з Латвією, Литвою, Естонією з одного боку, і Австрії, і Кіпру з іншого, ну взагалі нічого не буде. Достатньо одних американських санкцій. Європейці зараз нічого не роблять. Взагалі. Вони зберігають те, що є. І нічого не стається не трагічно. Тобто можна діяти. Оце хай буде серйозним уроком. Серйозним уроком всім, хто хотів би агресора умиротворити. Коли намагаєшся агресора умиротворяти, він йде далі, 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 далі. І от виявилося, що цей день американських санкцій, справжніх, проти російського олігархату, може виявитися історичним днем. Чому колись будемо казати, що отруєння в Солсбері – це такий початок нової холодної війни? А може ці санкції це будуть вважатися днем її закінчення, фактично? Тобто ясно, що вони ще довго будуть намагатися чинити опір, але в них є оця Ахіллесова п'ята. Вони її продемонстрували. Як вони будуть її обороняти – незрозуміло. Так що я дуже сподіваюся, що ми такий перелом побачили. Питання. Як відреагує президент Трамп на хіматаку в Сирії? Думаю, що він буде реагувати. Думаю, що буде реагувати жорстко. І думаю, що Росія знову нічого не зробить, як вона нічого не робила, коли був попередній американський удар. В цьому ж є сенс того, що відбувається. Росіяни багато говорять. Вони розповідають, які вони... рівні Заходу. Як з ними всі мають рахуватися? А коли вони зустрічаються із справжньою дією, вони нічого не можуть зробити. Вони ніяк не відреагували на трампівське бомбардування Асада. Ніяк. Вони ніяк не відреагували на знищення американськими військовими, по суті, російських військових, які намагалися захопити нафтові поля в Сирії. Вони насправді ніяк не відреагували на знищення Туреччиною російського літака в повітряному просторі Туреччини. Ну вони потім примирилися з Ердоганом. Ви бачите, що зараз Путін літає до Ердогана, про все з ним домовляється, незважаючи на кілька місяців антитурецької кампанії в російських засобах масової інформації. Це, до речі, України стосується. Каже, вже вони невідворотно ненавидять Україну, вони завжди так будуть вести. Вони можуть переорієнтуватися за один день. За один день, як це відбулося з Туреччиною. Ось у четвер вони розповідали, який Ердоган ворог народу, і як його треба знищувати. І як ми накажемо Сирію, Туреччину, за нашого льотчика, били ж людину, героя Росії. А потім виявилося, що треба з Туреччиною товаришувати, конструктивні стосунки, разом врегулювати ситуацію в Сирії, і Путін туди поїхав, і з Ердоганом вони цілуються. І це як? Чому ви не вірите, що... четвер українці будуть націоналісти за НАТО, вороги Росії, фашисти і таке інше, а в суботу це наші друзі і сусіди, конструктивне руководство, неправильно оцінили ситуацію, яка сложилась в країні. Україна хоче дружити з Європою і з Росією. Конечно, в Криму потрібно провести новий референдум, а може бути і не треба проводити референдум, а провести аналіз конституційного поля Російської Федерації. Донецк захвачен толпами бандитов, Росія должна помочь Україні навести там конституційний порядок. Я абсолютно впевнений, що це може бути. І не здивуюся, якщо це відбудеться не за Путіна, а за якогось іншого російського президента. Так що тут все абсолютно очевидно. Чи знають американці, хто саме є гаманцем Путіна? Ну, звичайно, знають, хто є гаманцем Путіна. У Путіна не один гаманець. І ми з вами знаємо, хто є гаманцем Путіна. Гаманець Путіна, його цей зять Шамалов. Гаманець Путіна – це Абрамович. Гаманець Путіна – це Міллер і Газпром. Гаманець Путіна – це Віксельберг. Гаманець Путіна – це Усманов. Це не один гаманець. Сєчин і Роснефть. В принципі, абсолютно ясно, де путінські гроші, як державні, так і приватні. Нічого особливого тут немає, ніякого
ніякої великої трагедії в цьому немає. Наскільки убезпечена наша фінансова система від наслідків краху фінансової системи Росії? За сьогоднішнім днем можна сказати, що ми не залежимо від фінансової системи Росії. Тому що рубль падав, а гривня ні. Подивимося, як це буде найближчими днями, звичайно. Але, в принципі, треба чесно сказати, що вага російських банків, на превелике щастя, у фінансовій системі України зменшилася дуже істотно за останні роки. Що вони вже не відіграють цієї, я сказав, економікоутворюючої ролі, яку вони відігравали, скажімо, на 2014 рік. І що вони існують швидше в ролі фінансових закладів, які намагаються продатися, і ціна цих продажів буде весь час зменшуватися і зменшуватися. Я дуже сподіваюся, що ми все це побачимо і все це зрозуміємо вже найближчими днями. Наскільки ми дійсно залежні від російської фінансової системи. Але ось все це, те, що відбувається, ще раз говорить, що для нашої користі геть від Москви, хоча б в економічному сенсі, чим більше ми є наші зв'язки з російською економікою, і чим більш сильними будуть санкції Заходу проти Росії, тим більш серйозно ми можемо потерпати. Чому у санкційному списку немає Абрамовича і Усмана? Ну, ми вже говорили, що Абрамович зараз у Сполучених Штатах, не може бути все відразу. А там є партнер Усманова. Такий депутат, я не пам'ятаю зараз точно його прізвище, Скотч, мені здається. Це відома людина, її вважають близькою до Сонцівської угрупування. Абсолютно... Так, Андрій Скотч, абсолютно особлива людина. Депутат Державної Думи Російської Федерації, насправді партнер Усманова і колись був пов'язаний з бізнесом Стєва Могилєвича. І на нього ці санкції накладені. Він, до речі, є дуже серйозною постаттю з точки зору впливу на Угорщину. Вважається, часами цей його вплив свого часу призвів до порозуміння Путіна і Віктора Орбана. І... Так чи інакше, санкції по Скотчу дуже серйозно б'ють по Усманову. Але я знову кажу, що мені здається, що американці діють по сигналу. Такими сигналами, що найбільша риба, от Абрамович, Усманов, правильно циклічно називається. Це все ще попереду. Що американці теж намагаються діяти так, щоб ці сигнали відбулися. Так що це дуже серйозний момент. Чи наближається повернення Криму? Будь-які дії по послабленню функції російської держави як олігархічного мафіозного механізму наближають відновлення територіальної цілісності України. На який період? Як? Це дуже серйозне питання. Оточення Путіна, очевидно, реагує погано на персональні санкції. Ми це бачимо сьогодні по всіх їхніх реакціях. Тому що фактично компанія Олега Дерипаски вже може оголосити технічний дефолт. Це величезна проблема для них всіх, тому що, в принципі, такого у них ще ніколи не було. Пане Олександре, я взагалі не вірю в розмови про те, що можна щось значно прискорити розвиток. Я вважаю, що не можна обманути ані економічні, ані політичні закони. Я завжди казав, що закон простий. 25 років на результати серйозних економічних реформ. І ці реформи почали, хоча повільніше, ніж хотілося б робити 2014 року, значить 2034, 2040 рік. І 25 років на появу після цього нового покоління людей, які будуть дбати про їх інтереси. Усього там до 40 років. Це і є прискорення, насправді. З історичної точки зору це величезне прискорення. От і все. Конфлікт Сполучених Штатів з Китаєм в будь-якому разі неминучий. Пане Андрію, я не вважаю, що це виклик для України. Я вважаю, що це виклик для світу. Тому що це конфлікт двох реальних економік, на відміну від економіки Росії, Китаю, це реальна економіка. Причому економіка вибудована ще в традиціях тоталітарної держави, яка стала авторитарною. Ми не знаємо, наскільки ця економіка буде розвиватися в нинішніх умовах. І
це величезна проблема, яка існує. І мені дуже хотілося б, щоб Вашингтон і Пекін знайшли якийсь там модус вивенці. Тому що це ясно, що від взаєморозуміння цих двох великих економік так чи інакше залежить світова стабільність. Але я не впевнений, що ми здатні зараз вплинути на це, бо це історичний процес цієї боротьби інтересів. Яка ймовірність того, що якийсь кремлівський кланів почне переконувати чи тиснути на Путіна змінити політику? Я не дуже вірю в таку можливість, чесно кажучи. Просто не дуже вірю. І вважаю, що це просто буде посилювати неефективність російської держави як таку. Чи дійсно Сполучені Штати не зрозуміли анексії Криму і того, що напали на них, і з цього не запроваджували жорсткі санкції, а самі підводили Кремль к тому, що вони зробили всі помилки і паралельно проводили демонізацію Путіна на Заході? Така версія існує. Вона існує серед самих росіян, до речі, пане Сергію, які вважають, що це робили демократи, які на цьому хотіли вибудувати передвиборчу кампанію Хіллері Клінтон, щоб Путін потрапив в кримську пастку і щоб потім його демонізувати, і щоб на цьому виграти вибори. Ну, Путін грав свою гру, як бачу. І ця гра теж виявилася для нього невиграшною. Але наскільки ця версія є конспірологічною, наскільки реалістичною, я просто цього не знаю. Мені здається, що це так було, і що Штати дійсно заманювали Путіна в пастку шляхом віддачі йому Криму, це була величезна геополітична помилка. І взагалі помилка. Але те, що наших керівників тоді Захід тримав за руки і за ноги, що вони нічого, не дай Боже, не наробили в Криму і не почали збройний опір, цьому я був свідком. Це правда. Це я можу вам чесно підтвердити. Питання мотивів – це абсолютно інше. Це абсолютно інша ситуація. Я налаштований обережно щодо подальшого розвитку подій. Тому що я розумію, що цей режим так просто складати зброю не буде. Він буде чинити опір. Просто зараз дуже багато дошок, на яких потрібно грати одночасно. Одна дошка – це Україна, там Донбас, Крим. Ну, насамперед, Донбас, звичайно. Друга дошка – це Сирія. Третя дошка – це ситуація навколо отруєння Скрипаля у Великій Британії. Четверта дошка – це так, щоб не потрапити під нові американські санкції. П'ята дошка – дуже важливо, це щоб не зірвати будівництво нових російських енергопроводів, таких як Північний потік-2 і Турецький потік. От п'ять, по суті, головних завдань. Як їх разом всі сполучити? Тобто, як сполучити разом агресію, намагання відповісти на удар і не допустити нових ударів і захистити свої якісь енергетичні, економічні проекти? Це питання, на яке не так просто відповісти. Пане Ярославе, давайте ми дочекаємося, по-перше, повернення жителів окупованих територій і повернення їх до нейтрального поля України. Це може відбутися через кілька років, а може відбутися через 20-25 років. Ми не знаємо з вами часових відрізків, якою буде тоді взагалі ситуація в світі, якою буде ситуація в Україні. Чи залишиться Україна демократичною державою? Я в цьому абсолютно не впевнений. Ми з вами можемо вже через певний час жити в авторитарній державі. Чи в державі, в якій не буде якоїсь альтернативи існуючій владі, скажімо, як в Угорщині. Це абсолютна реальність. Для вас назва буде абсолютно не мати значення, повернуться мешканці окупованих територій в електоральне поле України чи ні, тому що у нас не буде електорального поля. Будемо чітко знати, що у нас 75-80% голосують за якийсь союз розвитку України, що цей союз не має ніяких альтернатив, що у нас є маленька опозиція на 10%, і що керівник цього союзу у нас вічний прем'єр-міністр. І від мешканців окупованих територій, які повернуться, буде одна задача – теж проголосувати в Донецьку і Луганську за місцеві організації цього союзу. От і все. Це більш ймовірна ситуація, ніж збереження української багатокланової чи багатопартійної демократії. Повірте мені. Якщо ви дійсно вірите, що українська ось така демократія, яка існує сьогодні, довго проіснує при нинішньому стані розвитку суспільства, ви глибоко помиляєтесь. Тут буде одна сильна партія, один лідер, і він буде продовжувати керувати цією державою до 20 років. Те, що ви зараз бачите, це останні от такі от, як би вам сказати, останні ескізи української демократії, про які ви будете розповідати своїм дітям, а вони вам не будуть не вірити, що тут змінювалася влада там раз на 4 роки. Що ви не любили там президента, критикували прем'єр-міністрів. Цього всього не буде.
І більш того, ну, повторюю, тому що ваші діти взагалі не будуть вірити, що таке можливо. Як, скажімо, угорці зараз не вірять, що буває якась альтернатива Віктору Орбану. Чи там росіяни не вірять, що можна жити без Путіна. Українське суспільство дозріло до такого, я б сказав, національного авторитаризму. І для мене це абсолютно очевидно. Це прикро, звичайно, це говорити. І я не думаю, я думаю, що ми тоді дійсно будемо наші з вами вечірні розмови тільки в Фейсбуці вести, коли це відбудеться там за 2-3 роки. Можливо, наступного року, але швидше за все, я думаю, за 3-4 роки. От, не впевнений, що я це в Києві все буду говорити, але обіцяю, що я буду з вами розмовляти і розповідати про цю так звану демократію, цю просвіщене руководство. Ні, воно буде україномовне, звичайно. Про... Я просто думаю, який то термін є. Про справжнє патріотичне керівництво України. Не буду мовчати, але не впевнений, що зможу це зробити на самій українській території. Якщо ви хочете знати мої справжнє уявлення про те, що буде відбуватися з українською державою. При чому вона може залишитися українською, опиратися Росії, відновити територіальну цілісність, повернути собі Донбас. Як мені вечірні розмови? Я ж це ж експериментую, вже не так багато було. Люди задають якісь питання, рефлексують, про щось думають. Розповідаю про те, що я написав, на що напишу, що скажу. Це така можливість саморефлексії. Пане Валентине, я от коли я застерігаю від популістів, я просто хочу, щоб ви голосували свідомо. Я вважаю, я повторю, багатьох небезпек можна уникнути, якщо ти знаєш про їхню вірогідність. Тому про них треба говорити чесно з людьми. Пане Олександре, цей прем'єр-міністр не буде з прізвищем Порошенка, але прізвище того прем'єра, який буде, вам теж не буде подобатися, просто це не буде мати ніякого значення. А може і буде подобатися, може ви будете палкий прихильник цього прем'єр-міністра і будете мати його портрет в себе в кабінеті на робочому столі. Головне, щоб ви не забували його раз на 5 разів змінювати, коли він буде старішати, цей прем'єр-міністр. Я говорив про Медведчука, дійсно. Я вважаю, що Медведчук український політик з точки зору свого позиціонування, а Новинський швидше більше похожий на російського, тому в його не будуть росіяни проштовхувати українські лідери. Я, чесно кажучи, не дуже вірю, що Медведчука проштовхнуть. Я вам кажу те, чого б росіяни хотіли. Нова стаття Суркова, я вважаю її повною маячнею, тому що це те, чого вони там хочуть собі вигадати. Що вони не можуть бути, вони не будуть зі Сходом, вони не будуть з Заходом. А насправді в них вибір, тому що вони, розумієте, вони там в Москві вважають себе центром Всесвіту. У нас теж буває така хвороба. Вважати себе центром Всесвіту. Але ми не така велика держава, ми розуміємо, що ми маємо бути разом з Заходом. Наша україноцентричність, вона швидше комічна. Їхня російськоцентричність, вона трагічна. Тому що вони можуть бути або периферією Західного світу, або периферією Китаю. Коли вони пишуть, що вони приречені на геополітичне одиночество на віка, це означає тільки одне, що вони обирають стати геополітичною периферією Китаю. І все. Не знаю, чи розуміється Сурков чи ні, але ну, йому приємно було написати щось. Він взагалі творча людина, весь час щось пише, або романи, або такі статті. В сучасному світі взагалі немає ніяких одинаків. Економіка не так виглядає. От цікаво, зараз російські олігархи що думають про свою одинокість? Пане Сергію, я не малював ніякої похмурої картини. Я малював просто звичайну картину розвитку держави. Ви можете помітити, що нас, ми оточені з вами державами практично по всьому периметру, в яких не змінюється влада. Вона не змінюється в Росії, вона не змінюється в Білорусі, вона не змінюється в Угорщині. Вона поки що змінюється в Словаччині, для цього там потрібні потрясіння, і Словаччина маленька країна дуже. В Молдові ще змінюється, це правда. В Польщі вже може така тенденція, що вона теж може там не змінюватися. Це просто такий закон розвитку Центральної Європи. Ми з вами знаходимося там, де знаходимося. Так що я можу вам про це не розповідати, але коли більшість населення не має ніяких виразних політичних поглядів, коли є величезні соціальні очікування,
коли більшість населення не має власності і не бажає її особливо мати, коли головне гасло – це посадити всіх корупціонерів і все всіма розібратися, це найкращий плацдарм для створення, я б сказав, сильного, незмінного, корумпованого, звичайно, але про це ніхто не буде говорити ніколи, авторитарного режиму. Шанси збереження демократії, пані Яна, завжди є, але не вони в нас невеликі і зменшуються з кожним днем. От і все. Так що, ми маємо з вами думати? Може, люди здатні змінити цю тенденцію? Я б хотів про це повірити. Я взагалі, пане Романе, вважаю, що ситуація може змінитися в державі, коли будуть змінюватися покоління, прийде покоління, яке не має, по-перше, радянського досвіду, і ще дуже важливе покоління, яке не має пострадянського досвіду. Тому що ми от весь час кажемо, що у нас зараз прийде молодь, ця молодь, вона буде гнилою, тому що найжахливіший, цинічний, аморальний досвід – це досвід людей, які зростали в масі своїй в період 1991-2013 років. Мовно кажучи, навіть ті люди, кому було по 20-25 років 2013-2014, вони в масі свої заражені цим цинізмом, двоємислієм, вірою в те, що можна говорити одне, думати друге, робити третє. Ви це побачите по багатьох молодих людях. Можливо, в якихось великих містах, типу там Києву, чи Харкова, чи Одеса, молодь вже була трішки іншою, тому що вона більше їздила там на захід, більше бачила щось. Але загалом по Україні це вона така, це пострадянська молодь. А от молоді люди, які зараз народжуються, які зараз йдуть до школи після Майдану, які зараз вже будуть отримувати освіту, вони вже інші. Тому що суспільство після війни морально змінилося. Не все, але велика його частина. Так що це дуже важливий момент. Я сподіваюся, саме на цю молодь. Умовно кажучи, молодь 2007 року народження. 2004-го, так. Ну, ту молодь, яка народилася з 91-го, там, 95-го року, і раніше ми втратили. І коли ці люди кричать там такого віку, там, 30-35 років, дайте нам владу, ми молоде покоління політиків, ми там оптимісти, песимісти, вони хочуть грошей. Ну, не так сформовані, не треба із цього звинувачити. Ми самі з вами їх так сформували, як циніки. Ну, тільки це інші циніки, ніж радянські циніки. Ці циніки радянські були такими комсомольцями, але вони теж стали банкірами, олігархами. Але вони гірше розмовляють англійською, не дуже вміють обманювати західних інвесторів, не дуже вміють розмовляти з американцями чи європейцями, але в них є великі гроші. Оцих великих грошей немає, але вони розмовляти вміють, лапшу на вухо вивішати вміють і українцям, і західним партнерам. І вони дуже хочуть таких грошей. Але, повторюю, це не вони винні, що вони виросли такими чудовиськами, а це ми винні, що ми таку епоху чудовиськ створили. А от наша участь з нами в Майдані в 2014 роках і участь навіть цих людей, їх реабілітує. І вона створить нові покоління. І от коли ці покоління прийдуть в велике життя, ну це умовно кажучи, що вони там 4-го року, ну це там 29-й рік, умовно кажучи, 2029 рік, да? Ну це вже буде зовсім інша країна. Тобто треба ще років 10 чекати цього. Я ж не кажу, пані Венді, що всі такі покоління. Я взагалі вважаю, що я відрізняюся від свого покоління. Ви відрізняєтеся від свого покоління, але це моє покоління зараз при владі. І я бачу його результати його діяльності, я бачу цих людей обличчям. На Майдан, пане Романе, вийшов народ. На Майдан не виходить покоління. На Майдан виходить так звана пасіонарна частина суспільства. Але ця частина суспільства, як правило, складає ядро повстань. А країну будують всі. Голосують всі. Пане Галину, я не бачу, що мої прогнози стають песимістичними. Я якраз абсолютно оптимістичний. Я вважаю, що ми зможемо перемогти в протистоянні з імперією і відстоїмо свою незалежність. Я бачу, що Захід є зараз нашим реальним союзником, тому що Росія вже його інтереси зачіпає, а не тільки наші.
Я вважаю, що ми зможемо побудувати ефективну державу. Я тільки не вірю, що ця держава буде демократичною, але, вибачте, ну, це моя точка зору. Я й не вважаю, що вона буде радянською, авторитарною. Ви просто розумієте, що те, що мене лякає, скажімо, Україна Орбана чи Україна Качинського, багатьом нашим співвітчизникам вважається найкращим варіантом. Ну, тут взагалі мало людей ліберальних поглядів. Ну, треба теж правду про це сказати. Але я буду відстоювати свою точку зору. От і все. До речі, коли я був на Майдані, я теж там не за демократію стояв. І навіть не за європейські цінності стояв. Я там стояв за Україну. Саме тому я не боявся стояти поруч з людьми, які моїх поглядів на демократію, на Європу не поділяли. З різних там правих національних організацій, коли мене запитували, що я поруч з ними роблю, я чесно казав, що якщо України не буде, то нам не буде де сперечатися, проти якої вона буде. Демократичною чи авторитарною, правою чи лівою. Ну, але я не був певний тоді, не був переконаний і зараз, що моя система поглядів абсолютно переможе. Для мене важливо, щоб Україна залишилася. От просто ви мене маєте зрозуміти ситуацію. Чи може авторитарна держава бути ефективною? Ну, це рівень авторитаризму, рівень економічних свобод в такій державі, рівень інтегрованості в Європу. Більш-менш, якщо вона буде частиною європейського організму, може бути ефективною, так. Ну, нічого особливого в цьому немає. Ну, в принципі, авторитарно-корпоративні держави бувають ефективною. Південна Корея – ефективна держава. Це корумпована олігархічна держава, по суті. Малайзія зараз достатньо ефективна держава. В європейських рамках, ну, Угорщину не можна назвати зовсім неефективною державою. У мене є величезні питання, але вона існує в рамках Європейського Союзу. Чому не за європейські цінності? Я ж не сказав, що я стояв не за. Я сказав, що я стояв за Україну, тому що я вважав, що Україна, відстояти українську незалежність, важливіше. Тому що якщо не буде України, не буде де захищати європейські цінності. Почуйте мене. Нам потрібно зберегти було державу самостійно, а в ній захищати цінності. А не захищати цінності, вибачте, в Курській області. Це моя точка зору. На малюнку позаду я. Я. Це портрет художниці Віри Вайсберг. Ну, я теж був такий. Ой. А може я такий внутрішній? Я вважаю, що, пане Ігорі, що ми багато робимо для українізації України, хоча нас тут сильно критикують, але я впевнений, що ми на правильному шляху. Це теж питання поколінь. А зараз україномовне навчання, україномовні радіостанції, україномовне телебачення, україномовні кінотеатри. За покоління ми до цього дійдемо. Чим менше, знову таки, у нас буде зв'язків з Росією, в тому числі і культурних, тим більш успішною буде наша українізація. Поза сумнів. Ні, пане Борис, Ілон Маск не захопиться. Не хвилюйтеся. Ілон Маск – це просто один з напрямків технологічних пошуків в цьому світі. І тільки. Ніхто більше не зможе ніколи захопити світ, навіть інопланетян. От. Так що мені здається, що ми зараз з вами дійшли до такого, я б сказав, закінчення уроку. 45 хвилин. Не буду тоді обтяжувати вас більше цією розмовою. Тільки скажу вам, пані Тетяно, що кожний вирішує за себе. Мені здається, що зараз Україна переживає найцікавіший час. І жити тут, і будувати цю Україну – це є виклик і випробування, і велике щастя для тих, хто тут є. Такого щастя не буде ні у кого, хто звідси поїде. Тому що він, в принципі, приїжджає на місце тих, хто залишає інші держави. Хтось поїхав з Польщі, ви на його місце, хтось поїхав з Литви на його місце, і вони теж вважають, що там життя погане, що не можна людей, дітей тут ростити. І теж вони позбавляють себе можливості будувати свою батьківщину. Я цим людям ніколи не дорікаю. Кожен виконує свою функцію. Хтось будує Польщу, хтось Литву, хтось Америку, величезна кількість людей, які
поїхали з різних країн, побудували Сполучені Штати, і ми щиро ними пишаємося. А тут залишаться люди, які хочуть будувати Україну. Я хочу щиро цим людям побажати успіху в цьому неймовірному, я б сказав, виклику. Дякую.